нашому Ремчику зараз 3 рочки, та він народився такий мініатюрний, малесенький, немічний, надзвичайно хворий. А зараз, знаєте, ми помічаємо сенс і радість від кожного моменту в житті, власне, від того кайфу жити і насолоджуватися діткам. В цьому є сила. Зоряна та Володимир Зборовський для зустрічі, яку влаштували в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі до Міжнародного дня передчасно народжених дітей, підготували пам'ятку з фотографіями та історією їхньої сім'ї. Син подружжя Ярема передчасно народився з вагою 1 кілограм 270 грамів. Загалом у відділенні неонатального та постінтенсивного виходження за 3,5 роки роботи виходили 51 дитину вагою менше 1 кілограма 500 грам, каже завідувачка від відділення Ольга Киршак. Ми виходили 22 дитини вагою нижче кілограма. Ми їх сьогодні можемо побачити у нас на зустрічі. Нижче кілограм 500 – це вважається дітки з екстремально низькою масою тіла. І вони, як правило, перебувають довготривало в нас в закладі. Це не місяць, не два, інколи буває найдовше у нас перебувала дитинка півроку. За 9 місяців цього року 14 діток нижче вагою кілограма. Найменша дівчинка, яка народилась в обласному перинатальному центрі за цей період – Марічка Федорук з вагою 650 грамів, каже неонатологиня відділення інтенсивної терапії новонароджених Людмила Тачинська. На довгий час була на вентиляції, не могла дихати, були проблеми з її вигодовуванням. Але так маленькими-маленькими крочками, і вона, ми її виписали. Звичайно, що це теж така була перша дитина. Вона на сьогодні, вона, в неї є далі проблеми з диханням, і вона має періодично отримувати додаткові чутки. В медзакладі дівчинка провела 5 місяців, каже мама Ірина Федорук. Зараз їй 1 рік і 3 місяці. 3 місяці вона була в реанімації, десь місяць, навіть більше ніж місяць на штучній вентиляції легень. І там подальшому на сіпапі, а потім на канюлях носових. Потім нас перевели на 2-й поверх після реанімаційного відділення. Там ми пробули ще 2 місяці. Івано-Франківський обласний перинатальний центр – єдиний на Прикарпатті медзаклад, де проводять передчасні пологи до 32 тижнів, розповідає генеральний директор Юрій Волошинський. З його слів, упродовж 3 років на закупівлю неонатального обладнання витратили понад 40 мільйонів гривень. За цей же період у медзакладі зменшили показник ранньої перинатальної смертності майже вдвічі. Зараз він становить приблизно 5%, каже Юрій Волошинський. Цього року буквально ми виписали з нашого закладу дитинка, яка народилася вагою 640 грам. Це, якщо брати термін гестації вагітності, це 26 тижнів вагітності. І дитинка виписали не в дитячу лікарню, а здорова дитинка виписали додому. Це дуже хороший результат. Навіть виживаємо з дітей до 1 кілограма, у нас це 65%. Це дуже серйозний показник. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.